Менш ніж за годину він знищив тисячі будинків, у повітря миттєво здіймав автівки й дерева. Американським штатом Оклагамою пронісся шаленої сили буревій. Американці, які звикли до природних стихій, такого торнадо ще не бачили. Він забрав життя майже сотні людей, 20 з яких діти, понад 250 травмовано. З-під уламків школи рятувальники витягають вцілілих дітей, розбирають цеглину за цеглиною. Під руїн лунають крики та стогін. Стихія застала школярів самісіньке розпал навчального дня. Сигнал тривоги вчителі отримали усього за 10 хвилин до нальоту торнадо. З 500 учнів евакуювати устигли щонайбільше 300. Міць і швидкість торнадо були небаченими навіть для Оклахоми. А цим штатом смерчі гасають часто. Вихор діаметром понад 3 кілометри нісся і швидкістю 320 кілометрів на годину. На своєму шляху знищивши кілька містечок. Рікі Стовер – один із тих десятків тисяч людей, чий будинок перетворився просто у звалище брухту. Ми були певні, що настала наша смерть. Ми сховалися у підвалі, двері замкнули на засувку, та раптом усе почало валитися. Ми вже гадали, що ніколи звідти не виберемося. Над нами були гори розбитого скла та уламків будинку. Чесно, ми думали, що вже мертві. Регіон оголосили зоною стихійного лиха. На поміч рятувальникам залучено бійців Національної гвардії та усіх, хто має, бодай, якесь уявлення про те, як діяти в екстремальних умовах. У США сезон ураганів лише розпочинається, та вже центральними штатами пронеслося понад 20 смерчів. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ.